Зараз передача. Передача від Романчука на Аржанова. Аржанов, подача, Дія, 2-1. Блискучий просто м'яч забиває зараз Домініка Дія. Дуже хороша атака. І гол, гол. Волинь в минулому сезоні забиває він і у цьому сезоні. Бачите, наскільки яскравіше почав грати Арсенал у другому таймі. Ну тут помилка, безперечно, дуже груба помилка, тому що один, взагалі один опинився у цій ситуації Адія. І я розумію, Шико виставляє претензії, тому що куди побіг ізраїльський захисник, не зрозуміло. Зону тримати? Так зону тримати жодного сенсу не було. Він повинен був звужуватися, тримати Адію якраз. Ну і тут не вдалося врятувати Неділько. Ну що, як розвернулася гра? Бачите, вже 1-0 вигравали.